Вперше за останні роки Чернігівська область вийшла у позитивне зовнішньоекономічне сальдо, експортує більше, ніж імпортує. Але потенціал області використаний не в повному обсязі. Основним напрямом, звісно, є сільське господарство, але з'являються на експортному ринку і підприємства важкої промисловості. Налагодження експорту – це досі проблема. Без допомоги влади і торгово-промислової палати не обійтися. Одним з шляхів допомоги бізнесу є зустрічі та форуми експортерів. Я з керівниками підприємств в постійному зв'язку і в разі виникнення, на превеликий жаль, проблемне питання от в ході якихось робочих процесів, вони виникають постійно. І є постійно звернення керівників підприємств і є відповідна моя реакція. Тобто кожну проблему, яка в їх виникає, ми сідаємо і вирішуємо просто в робочому порядку. На форумі професійні контакти для збільшення експорту представники облдержадміністрації та промислово-торгової палати підписали меморандум про співпрацю із підприємством «Агріком», яке планує налагодити виробництво вівсяних пластівців у Михайло-Коцюбинському. Частина готової продукції піде на експорт України-Європи. Він не несе за собою ніяких комерційних наслідків для кожної з сторін, але це меморандум, який, в принципі, дозволяє для нас зрозуміти, що ми та компанія, яка дійсно Чернігівський регіон для себе є як в пріоритетах розвитку, і з своєї сторони і Чернігівська обласна адміністрація, і торгово-промислова палата, вони теж беруть на себе, я б сказав, не зобов'язання, а партнерську угоду в сприянні розвитку бізнесу на території Чернігівської області. Подібні меморандуми підписують і на міжнародному рівні. Співпраця Чернігівської облдержадміністрації та польських партнерів триває вже не перший рік. За результатами робочої поїздки голови облдержадміністрації та представників торгово-промислової палати до польського міста Познань, обидві сторони підписали меморандум про співпрацю. Тепер чернігівські підприємці можуть налагоджувати робочі стосунки з підприємствами Польщі і отримувати необхідну підтримку від місцевої влади. Спільно з торгово-промисловою делегацією з нами їздила делегація наших чернігівських бізнесменів, які зустрічались з польськими бізнесменами Великопольського воєводства і вивчали можливості один одного. Сільське господарство, безумовно, воно є на сьогоднішній день локомотивом і дуже багато зацікавленості в іноземних партнерів стосовно поглиблення переробки сільськогосподарської продукції. І сфера промислового виробництва, і будівельна сфера, і архітектурна сфера. Ці сфери цікаві нашим партнерам, щоб розвивати спільно їх у нас на Чернігівщині. В своїй частині, економічній частині, торгово-промислова палата вже, це був не перший крок, оскільки в нас були кроки минулого року, в нас вже був візит в лютому цього року президента Великопольської палати пана Крука до нас з підприємцями. Ми вже були з відповідним візитом, він пройшов вдало. Кожен наш учасник мав прямі перемовини з потенційним партнером, ми дивились підприємства і ми домовились про те, що кожного року ми будемо обмінюватись візитами, і я впевнений, що це буде давати свої результати. Це лише перші кроки на Чернігівщині для розвитку експорту. Ще одним проблемним питанням залишається логістична система, яка майже повністю відсутня.